В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго вечора. Композицію під назвою «На захисті кордонів» спеціально підготувала рота почесної варти Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького до Дня захисника України. Про це розповів начальник курсу факультету охорони та захисту державного кордону підполковник Олександр Шенько. З виступу почесної варти у обласному центрі сьогодні й розпочалося офіційне святкування Дня захисника України. Деталі у сюжеті Лесі Боровець. На урочистості з нагоди Дня захисника України, яке відбувалося на майданчику перед кінотеатром імені Шевченка, завітав шестирічний Даниїл Кузьмінський. Хлопчик навчається у першому класі. На свято прийшов з батьком військовим. Ти знаєш, яке сьогодні свято? День захисника. Захищають Україну. Коли я виросту, я хочу стати військовим. Своє вміння сьогодні демонстрували 44 прикордонники почесної варти Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. За словами начальника курсу факультету охорони та захисту державного кордону, командира почесної варти, підполковника Олександра Шенька, вони часто беруть участь у різноманітних офіційних та урочистих заходах. Це окремий підрозділ, який завжди залучається до офіційних заходів. Ми залучаємося в офіційні заходи Державної прикордонної служби. В цьому році ми якраз були в Києві на урочистих заходах з Дня Незалежності. Саме вони представляли Державну прикордонну службу, саме цей підрозділ. Хмельничанам прикордонники показали вміння володіння зброєю у композиції на захисті кордонів. Курсант 4-го курсу факультету охорони та захисту державного кордону академії та член роти почесної варти Олександр Кондратєв каже, до кожного заходу тренуються щодня протягом місяця. Продемонструємо злагодженість нашого підрозділу, яка завжди у нас на високому рівні. Буде продемонстровано герб України і по контуру державного кордону України, карту України. Виступ роти почесної варти тривав близько 7 хвилин, впродовж яких курсанти показали свої вміння та навички злагоджено працювати. Хмельничани віддали шану загиблим воїнам хвилиною мовчання. Потім свято продовжили танцювальні та вокальні колективи міста. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Показовий виступ, приурочений до Дня українського козацтва та захисника України, підготували вихованці Хмельницької школи бойового гопака імені Богдана Хмельницького. Про це розповів тренер, заступник голови Хмельницької федерації бойового гопака Олег Гиделевич. Чим дивували хмельничан, дивіться у сюжеті Лесі Боровець. Сьогодні на сцені поруч з кінотеатром імені Шевченка учні школи бойового гопака продемонструють здобуті навички на тренуваннях, розповідає тренер, заступник голови Хмельницької федерації бойового гопака Олег Гаделевич. За його словами, своє вміння покажуть 7 учасників. Загалом це учні 7-ї школи. Вони будуть презентувати бойовий гопак, фольклорно-мистецький напрямок. І показовий виступ приурочений до свята сьогоднішнього. Підсікання, будуть китки, буде робота з козацькою зброєю, шабля, і дві шаблі і довбня. Третій рік мистецтвом бойового гопака займається Андрій Добрянський. Каже, раніше відвідував гуртки з плавання, тхеквондо та кікбоксингу, але покинув все заради бойового гопака. Гопак, нам інтересно займатися, тому що ми ходимо в різні походи, ми ходимо в ліс, ми їздимо виступати на змаганнях часто. Є семінари, де приїжджають там каратісти, всі збираються. Справлятися з шаблями учень школи бойового гопака Антон Макрополов навчився за місяць. Попри вагу кожної 3 кілограми, каже, робити це неважко. Займається 3 рази на тиждень протягом 3 років. Має початковий рівень жовтяк. Після жовтяка йде сокіл. Там же мистецтво більше в повітрі. Ми повторяємо техніку або вивчаємо нову техніку. Кожного року в нас проводиться здача техніки. Саме вища техніка це характерник. Загалом у Хмельницькому у школі бойового гопака, яка почала розвиватися з 2004 року, займається 80 дітей різного віку, каже тренер Олег Гаделевич. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Український моряк з Шепетівки Сергій Цибізов, котрий провів у російському полоні 280 діб, перебуває у 50-денній відпустці. Він розповів, що повернувся додому 7 вересня. Нагадаю, Сергій Цибізов – один із 24 моряків, котрих взяли у полон минулоріч у листопаді в Керченській протоці. З того часу хлопець перебував у московському СІЗО Лефортово. Через місяць після звільнення наша кореспондентка Анастасія Збродова зустрілась з моряком. Як зустріла мала батьківщина українського моряка і що планує хлопець далі у нашому сюжеті. Сергій Цибізов розповів, як розпочав служити у військово-морському флоті. У 2018 році я був призваний до армії і прийшов воєнкомат, і мене запитали, куди хочете служити. Я спитався, є вакансії на морфлот. От так і попав. Каже, у полоні був 280 днів. І знаєте, як говорять, вдома рідні стіни допомагають. От воно так і є. Ще да, я всіх не бачу, якось день тут летить, як одна хвилина, блін, вообще. Пролітає, тільки прокинувся, вже все, вже вечір, І до всіх хочеться спіти. І зараз також, ну, всі ці бумаги там встановитися, в частину треба. Планує повернутися в Одесу на військову службу. Вас шепетівці вже впізнають? Ну, як сказати, такого по чуть-чуть. Хто знає, то да. А так, то люди всі дивляться, ну, вони якби мене... Всі, якби, ну, знали, бачили по цих плакатах, по новинах, ну, ніхто так не підійде, ще, ну, мало хто насмілюється підійти і запитати щось. Ну, я якби не рахую себе там таким же великим героєм. Я робив свою роботу, от, не більше. Море ви не розлюбили, тобто такі вражі? Та ні, ну, я би і зараз прям вийшов би. Ну, просто, що зараз, ну, і катерів немає наших. Ну, є там, ну, можна, типу, прикомандіруватися, але все одно то не то. Хочеться, якби, на своєму, щоб повернули вже і нормально вийти. У полоні, каже, найбільше сумував за домівкою. Постійно мечтав і все, одними мечтами жив. Всі там, ну, прокинувся, там, все одно лежу, там, думаю, що я взагалі вдома знаходжусь. Навіть не хотілося в те вірити, що я от знаходжусь там, блін, в неволі і не можу нічого там, ну, поспілкуватися. Там. Каже, зізвонитися з близькими не міг. Нам листівки тільки передавали раз в 3 місяці. 3 місяці не дають, там потім об дадуть. Практично весь світ писав, можна так сказати. Із Америки, ну, там, я не знаю, Польща, потім що там ще, Німеччина теж була. Ну, самі такі це листівки, це як з домівки приходили, це десь Шепетівки. Ну, я дуже вдячний, було дуже-дуже приємно, це дуже велика була підтримка. Всім волонтерам також велике дякую за ті передачі, посилки, за ту допомогу нашим близьким. Ну, що морально їх підтримували, і нас морально підтримували. Просто ти розумієш, що, ну, тебе там чекають, ти, ну, повинен повернутися живий, це саме головне. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельниччина. За допомогою верхової їзди реабілітують бійців операції об'єднаних сил у Старокостянтинівському шпиталі. Про це розповів лікар-психотерапевт відділення психоневрологічної реабілітації військової частини А-3267 Павло Золотарьов. На 4 конях на території Старокостянтинівського шпиталю сидять вихованці кіноспортивного клубу «Козацький герць». Бійці операції об'єднаних сил підходять до тварин. Ті, у кого важкі травми, водять коней за вуздечку. Інші сідають верхи. Сказали, що приїхали коні, там потрібно вийти і в цілях реабілітації скористатися цією можливістю. Я одразу зголосився з найпростої причини, то що будь-яка... процедура, будь-яка можливість, яка нам надається, якщо ми вже сюди потрапили для реабілітації, її потрібно використати. Одразу якось знайшли спільну мову і спроводжатиме із самими тваринами. І взагалі-то, в принципі, воно якось дає спокій. Дивишся на коня, він спокійний, і ти також заспокоюєшся, і це дає якийсь душевний спокій самому тобі. Розвідник Роман, позивний «Монгол», просить спілкуватися праворуч від нього. Каже, від контузії погано чує правим вухом. Мені іпотерапія дуже сподобалася, бо спілкування з конями – це така штука доволі рідкісна в нашому житті. Тим паче, що на службі в зоні бойових дій взагалі ми тварин майже не бачимо. Тобто, ну, багато позитивних емоцій. Іпотерапія є одним з... цілого комплексу заходів, які спрямовані на реабілітацію учасників АТО на сході України. Безумовно, вона для них є дуже важливою, дуже потрібною, оскільки сприяє їхньому покращення як фізичного, так і психологічного стану, їхнього самопочуття. Пацієнти контактують з природою, вони контактують з
конями, і на цьому фоні можуть як розвантажитись психологічно, емоційно. Для цього не обов'язково, щоб пацієнти, власне, їздили на конях. Можливий тактильний контакт, можна провести коня за вуздечку, можна погладити коня, покормити його. Тут більш важливий сам контакт з живою природою, як таковою, а не сам процес їзди, оскільки, звичайно, є пацієнти травмовані, в них є якісь проблеми опорно-рухового апарату, тобто не кожен з них, власне, може на коневі кататися. Федір Лавров заснував кінний клуб 20 років тому. Як тільки лікар Павло запропонував реабілітацію бійців за допомогою коней, одразу погодився, каже Федір. Я погодився, бо це спільна справа. Реабілітація, будемо казати, військовослужбовців – то святий обов'язок кожного українця, бо то наші захисники, від них залежить, будемо казати, незалежність України і залежить наш мирне небо і спокій на нашій землі. В госпіталі іпотерапію проводимо з весни цього року, каже Федір Лавров. Свої послуги клуб надає безкоштовно. Зараз у кінній школі займається 30 дітей, підлітків та чоловіків віком від 3 до 22 років. У клубі 24 коня. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини. Прем'єрою вистави «Тев'є Тевель» розпочався всеукраїнський фестиваль «Старіцький Сіатефест 2019» у Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. Режисер-постановник, головний режисер театру імені Михайла Старицького Дмитро Гусаков. Ставні кави жили українців, з'яни, добрий. Жили разом, працювали разом, тільки помирати кожен йшов на своє кладовище, такий зміни. Вітаючись, українці скидали шапки. Євреї шапок не скидали ніколи. Свичі. Православний був. У євреїв треба. Мудрі люди були між іншим. Знали відповіді на всі запитання. На сцені театру імені Михайла Старицького – прем'єра. У головній ролі вистави «Тев'є Тевель» – Микола Валівоць. Події розгортаються до початку минулого століття. Краще бути останнім на лісі, ніж першим на похоронах. А кому було погано, якби я був багато? Історія бідного молочника, єврея Тев'є Тевеля і його родини описана Григорієм Горіним за твором Шолома Алейхема. За сценарієм батько Тевель намагається влаштувати долю трьох доньок. Сватають їх і бідний кравець Мотул, і багатий старий м'ясник, і вчитель французької мови Перчик. І врешті-решт сватається православний. Під час весілля Мотла прийшов урядник. Здравствуйте, люди добрі. З чим прийшли? Таке діло, побити тебе прийшли. Громада так вирішила. Ми істинні патріоти. Говоримо вам, диявольському племені. Щезнеш з нашої землі. А далі – далі погром. І це теж пережив Тев'є. Як на мене, це дуже вдало підібрані актори. І взагалі гра світла, музичне оформлення і сама режисерська задумка із декораціями також. Мені здається, ця постановка, вона, знаєте, можна посміятися, але мені більше вона б'є в серце. Мені дуже сподобалась гра головного героя. Так, актор дійсно настільки це все передає по-справжньому, по-щирому. Я з задоволенням подивився виставу. Ну, враження тільки позитивні. Про гру акторів вона заворожує, вона притягує. І тримала, гра акторів тримала до кінця вистави. Актор і директор монотеатру «Куту» Володимир Смотритель на фестивалі входить до складу журі. Каже, від перегляду має двоякі відчуття. Я розумію вже стиль, напрямок, як актори грають, який хід режисера. Все це мене влаштовує. А от те, що в місті Хмельницькому започатковується такий театральний рух, оце мені, я хочу сказати, найбільше подобається. Тому що я як людина театральна, я хотів би, щоб в нашому місті з'являлися такі фестивалі, які все-таки формують у глядача трішки іншу естетику. Це буде велика нагорода нашим хмельничанам і театралам, які люблять театр як такий. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.